Тримають освітні фронти педагоги Кам'янського. Там освітян привітали з професійним святом Днем Вчителя. Вручили нагороди, квіти та подякували за копітку працю. Більше у наступному сюжеті. Вони сіють зерно знань у голови підростаючого покоління. Попри війну дарують дітям те, що не забере жоден окупант. Освіту. У Кам'янському урочисто привітали освітян з професійним святом. Вчитель біології комунального заходу, це номер 30. Місто у нас працює, із 42 освітніх закладів, саме шкіл і 50 садочків. У нас працюють сьогодні 40 шкіл, так, дві школи у нас працюють дистанційно. Всі останні працюють офлайн або у змішаному форматі. Садочки у нас, 19 садочків працюють в дистанційному форматі, всі інші прийняли дітей в звичайному режимі. Тому місто живе, працює, розвивається, освітні послуги надаються. Не тільки зберегли освітній процес у надскладних умовах, а й підтримують країну, допомагають армії та переселенцям. Педагоги Кам'янського пристосувалися до воєнного часу. Працюють і у класах, і у бомбосховищах. Сьогодні на першому місці – це безпека дітей під час освітнього процесу. І сьогодні завдяки нашій владі у нас влаштоване укриття тимчасове, яке може забезпечити навчання для дітей. У нас змішана форма і діти навчаються і в школі, і при повітряній тривозі ми всі спускаємося до сховища нашого і продовжуємо навчання, розваги, хоч якось трішечки підтримати один одного. На плечі педагогів лягає відповідальність за освіту дітей. А отже, викладачі закладають фундамент майбутнього нашої держави. За відданість своєму покликанню, за виховання нового покоління та за волонтерську діяльність міський голова Кам'янського Андрій Білоусов нагородив освітян відзнаками та грамотами. Вручив і міські премії у галузі освіти. Цей складний для країни час ви робите все для того, щоб відволікти наших дітей від жахіть війни, для того, щоб тримати наш освітній процес на дуже високому рівні, впроваджуєте нові форми навчання. Пишаємося у кожному з вас, пишаємося тим, що ви допомагаєте Збройним силам України, за те, що з першого дня ви створили дуже потужні волонтерські рухи. Дякую вам за те, що наші учні постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, за ваші досягнення, за досягнення наших учбових закладів. Новий навчальний рік у Кам'янському розпочали майже 3000 педагогів. А за останній рік освітянський фронт міста поповнила більш ніж сотня молодих вчителів. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».